Ми обіймалися, плакали. Якщо ти не допомагаєш Україні, ти не в тренді. Амбітні, незалежні. Вітаємо. Якщо ви дивитесь нас з-за кордону, бо були змушені покинути свою домівку, якщо в вашій родині є школяр або школярка, якщо є абітурієнт або ви сам абітурієнт, якщо ви амбітний, молодий вчений, ви по адресу. Це медіаплатформа «Ми Україна» і наступний час, проведений з нами, це обов'язково буде час, проведений з користю. Підписуйтесь, ставте лайк. З нами в гостях сьогодні Юлія Гришина, народна депутатка, членкиня парламентського комітету з питань освіти, науки та інновацій, доктор юридичних наук, професор. Вітаємо, пані Юлія. Вітаю, слава Україні! Героям слава! Для початку візитівка. Юлія Гришина – народна депутатка України. Заміжня, виховує двох доньок. Свою кар'єру розпочала в освітній галузі, викладала в Академії праці і соціальних відносин. З 2013-го Гришина – доцент Університету фінансів та міжнародної торгівлі. З 2014-го – професор Національного університету Шевченка. У 2019-му була обрана народною депутаткою від партії «Слуга народу». Номер 133 у списку. У Верховній Раді Юлія Гришина входить до освітнього комітету. Спочатку повномасштабної війни політикиня активно налагоджує міжнародні відносини між Україною та країнами Євросоюзу. Пані Юлія, а знаєте ще який факт звернув мою увагу, що ви увійшли до рейтингу 100 найвпливовіших жінок України за версією «Фокусу» на 27-му місці ви. Як воно почуватися однією з найвпливовіших жінок в Україні? Ви знаєте, я дійсно пам'ятаю той день, коли я побачила цей рейтинг. Звичайно, це дуже приємно. Але я хочу сказати, що це було достатньо тоді зрозуміло, чому так сталося, оскільки саме в той момент безпосередньо за моєї активної роботи ми провели декілька дуже складних законопроєктів, але дуже корисних і для нашої освіти, і для нашої економіки. І безпосередньо після того, як, скажімо так, як наслідок цієї роботи, який закінчився певним результатом, в зв'язку з цим я і потрапила в цей рейтинг. І звичайно, це було дуже приємно, і це ще мені дало більше поштовх. Стимулює, для того, щоб робити ще більше, ще активніше, працювати, оскільки це дійсно дуже стимулює до активної роботи. Це дуже круто. До анонсованих тем я почну з новини. Ця новина за травень. І в цій новині анонсувалась системна робота з переселенцями, які вимушені були через війну виїхати за кордон. Тоді казали, що депутати проїдуть по всій Європі від Польщі до Нідерландів, від Естонії до Італії. Я знаю, що ви безпосередньо були причетні до цієї системної роботи. І, звісно, хочу вас попросити розповісти про неї, про результати, так, які зрештою були досягнуті. Так, це дійсно дуже важливий напрям нашої роботи. На жаль, з 24 лютого, коли розпочалося повномасштабне рашистське вторгнення на територію України, перші найскладніші, найтакі, знаєте, найнебезпечніші дні, коли перше, що робили жінки, вони хватали дітей і виїжджали подалі, змінювали місце проживання всередині України і потім виїжджали за кордон для того, щоб врятувати життя собі, своїм дітям, вивозили батьків похилого віку, родичів, інвалідів і так далі. І в зв'язку з цим вже через декілька місяців ми отримали таку жахливу статистику, що більше 6 мільйонів наших українців опинилися за кордоном. І, звичайно, ми розуміли, що це величезна кількість наших людей, і ми не повинні, як держава, втратити з ними зв'язок. Ми повинні розуміти, що з ними відбувається. Ми повинні працювати над тим, щоб вони отримали достойний рівень соціального захисту. І ми повинні брати в цьому обов'язково активну участь. Тому що ми відповідальна держава, як каже Володимир Зеленський, наш президент, ми своїх ніколи не кидаємо. І тому в нас виникла з моєю колегою, головою партії «Слуга народу» Оленою Шуляк, в нас виникла така ініціатива. У нас є групи дружби в парламенті з різними країнами. І ми фактично взяли ці групи дружби, вияснили у Міністерства закордонних справ перелік країн, де перебуває найбільша кількість наших українців, і взяли приблизно там 10-13 країн за найбільшою кількістю наших українських громадян. Це країни Європи? Так, це країни Європи. Це на першому місці в нас була Польща за кількістю наших переселенців, на другому місці Німеччина.
потім Чехія, Словакія і так пішло далі. Перших, здається, 10-12 країн ми взяли. І взяли депутатів від груп дружби і направили з такою місією в ці країни, розподіливши одразу напрямки, за яким потрібно зібрати інформацію, пропрацювати і привести її до нас в Україну. Це рівень соціального забезпечення, тобто які виплати отримують, які суми отримують, чи отримують. Друге – це медичне забезпечення, на якому рівні. Освіта, звичайно, був одним з найтаких болючіших моментів. І побутові умови проживання. Оце такі чотири категорії ми виокремили. І кожна група депутатів повинна була зібрати інформацію, пропрацювати на місці, повернутися і дати цю інформацію. Це, до речі, був один із таких, поділюся з вами, не так багато у мене в моїй депутатській кар'єрі було таких подій, які були пов'язані з таким хейтом. І це якраз була одна із наших ініціатив, яка для мене особисто обернулася достатньо великим хейтом у Фейсбуці, оскільки коли я опублікувала пост про те, що групи народних депутатів і «Слуги народу» виїжджають за таким-такими та країнами по таким-то напрямках, а це якраз так співпало, що це були травневі свята, по-перше, а по-друге, було велике напруження з приводу того, що очікується в зв'язку з 9 травня очікуються масовані ракетні обстріли. І якось так за мою сторінку взялася велика кількість ботів, представників опозиційних наших партій, які просто перекрутили нашу ініціативу, як те, що ми хочемо поїхати на травневі свята відпочити. А ви коли планували, ви бачили, на які дати припадає і що, скоріш за все, там буде резонанс? Дивіться, все дуже просто. У нас же ж є графік засідань Верховної Ради. І зараз ми працюємо приблизно один раз, збираємось один раз на 10 днів, приблизно такий графік зараз. І тому в нас є 10 днів між засіданнями, коли можна встигнути поїхати там у це відрядження. І в зв'язку з тим, що зараз такі проблеми зі сполученням, тобто дорога займає велику кількість часу, це автомобіль або поїзд до кордону, потім ще автомобіль, літак і так далі, це не так просто все. І тому саме якраз, коли ми готували цю поїздку, якраз саме вона випала саме на ці дати. Але ви розумієте, що для нас в Україні тоді 1 травня, 9 травня – це не були якісь святкові дні, коли всі відпочивають. Тоді це війна, всі працювали, і ми навіть не звернули на це увагу. Але дійсно так сталося, що ці дати співпали, і ще й можливість ракетних обстрілів. І накрутили нібито, що депутати їдуть відпочивати за кордон, і ще й такі були думки у деяких там коментаторів, що спеціально виокремили там якихось найбільш близьких депутатів, цінних там чи для Офісу Президента, чи для кого, щоб відправити їх подалі, щоб їх там... Якщо щось хочеш побачити, то обов'язково побачиш. Скажіть, будь ласка, я так розумію, тепер ви дуже обачні з приводу відряджень. Скажіть, будь ласка, був проведений моніторинг і що за ним? Так, коли наші делегації повернулися, всі відзвітували в письмовій формі. Ми зібрали звіти по тих напрямках, що ми з вами проговорили, по всіх країнах. Зробили великий один звіт. І ще, до речі, коли ми їхали ось ці поїздки, у нас були консультації безпосередньо в уряді про те, що, мабуть, зараз виникла потреба створити якусь агенцію по роботі з нашими переселенцями за кордоном, оскільки це більше 6 мільйонів людей з величезною кількістю проблем, які з ними потрібно працювати. Ми ж, ви ж уявляєте себе, це фактично, мабуть, чверть населення, трошки менше, ніж чверть населення, яке поїхало за кордон. І ми проговорювали безпосередньо це з міністром закордонних справ, що ми поїдемо, подивимось, тому що посольства не можуть справитися з такою кількістю людей, і це не їх робота. І це була ще одна додаткова мета цієї поїздки. Дійсно, пропрацювати, чи є необхідність створення такої агенції. Ми там проговорили, що ми можемо взяти ту, яка на сьогодні, тому що немає коштів в державі, створювати нові органи. Так. Що, можливо, в нас зараз є органи, які пов'язані там з туризмом, ще з чимось, які фактично зараз не завантажені роботою, просто взяти і дати їм цю роботу з нашими переселенцями. Ось коли ми приїхали, ми зробили великий звіт, і потім була створена така під головуванням нашої віце-прем'єрки Ольги Стефанішиної, була створена велика така робоча група, яка постійно зараз раз на два тижні працює
безпосередньо по роботі з нашими переселенцями. Тобто ми розглянули наш звіт на цьому засіданні, ми представили найбільш проблемні моменти і далі почали конкретно надали такі, скажімо, доручення різним міністерствам, органам виконавчої влади, хто що повинен зробити, так, які так, проблеми так. потрібно вирішити. Підняли пласт питань, пов'язаний з посольствами нашими, який посол як працює, консули. Угу. Ну, скажімо так, що ми навіть коли туди поїхали, тобто ми зараз вже говоримо про наслідки, які тут були в нас всередині країни. Да? А якщо говорити дуже цікаві моменти, пов'язані з тим, що ми побачили там, коли ми туди приїхали, наша основна була задача поїхати в центри, де проживає найбільша кількість зосереджена наших переселенців, і пропрацювати всі ці моменти. Так. І, звичайно, це було дуже таке, це дуже емоційно все було, оскільки ми бачили наших рідних українців, які знаходяться за кордоном, 90%, ну, я не знаю, 99%, звичайно, це люди, які страждають за рідною домівкою, за всім тим, що вони тут залишили. І це дуже складно емоційно було, тобто велика кількість сльоз, ми обіймалися, плакали всі разом. І це дуже було емоційно, і це ми чули велику кількість слів подяки за те, що ми, народні депутати, приїхали до них, ми їздили по селах, по великих містах. Я, наприклад, була в Італії, як член групи дружби з Італією, ми об'їхали 3 дні, здається. Ви відповідали за Італію? Так, у нас, я є членом групи дружби з Італією, і я їздила з делегацією, у нас 3 чи 4 депутати було в Італію. Uh-huh. І ось ми проїхали, ну, здається, мабуть, 10 безпосередніх місць, де проживає найбільша кількість наших переселенців. Щось везли? Так, везли. Найбільш популярним з того, що ми везли, це були футболки з російським кораблем. Це ж тоді були травневі Зрозуміло, свята, так. І тоді це був хіт, топ. Так. І ми брали ці футболки, і в нас просто, ну, ми не встигали, ми дзвонили, нам їх підвозили. Це просто при а нас... А італійці просили ці майки? Італійці просили. Взагалі за кордоном зараз настільки... тема України на хайпі, да, настільки в тренді допомагати Україні. Тобто, якщо ти не допомагаєш Україні, ти не в тренді. Тому що це була велика робота, пророблена перш за все президентом України, який виступав в усіх парламентах, перед студентами, в університетах, в урядах. Бачите, вчора повинен був виступати на чемпіонаті світу з футболу, але не сталося. Да, і він, скажімо, цей тренд на світовому рівні, він цей тренд підняв. І тому, де б ми не були, допомагати Україні – це, ну, це просто тренд. Якщо ти цього не робиш, то ти якби… Пані Юлі, знаєте, от як виставляє там дві світлини – було і стало. Ось як було, ну, в принципі, всі пам'ятаємо. Приїхали там делегації, зробили певну роботу і стало. Ось як стало? І чим якісно відрізняється тепер і тоді? Там більше допомога, якісніше мед обслуговування. Що відрізняється тепер? По-перше, дуже важливо було те, що наші делегації поїхали в ці країни і запитали, сказали дякую, і запитали, чи ми можемо допомогти. Оскільки в той момент така з'явилася тенденція, що наші міжнародні партнери на багатьох зустрічах так десь в завуальованій формі почали говорити про те, що ми так багато робимо для українських переселенців, але ми щось не бачимо. Ну, ми вважаємо, що ваша участь повинна бути більшою в житті ваших громадян. І почувши, скажімо так, такий завуальований, це ж в таких, знаєте, неформальних розмовах звучало, ми це почули, і тому, скажімо, ми поїхали. І сам факт, що ми приїхали, сказали дякую, запитали, чим ми можемо допомогти не тільки у наших громадян, але й представників влади цих країн. Оскільки, звичайно, це наші громадяни і це наша спільна справа. Не тільки вони повинні працювати з ними, але ми повинні бути на зв'язку. І це вже було дуже важливо, і ми одразу отримали великий такий фідбек, і ми велику кількість проблем змогли вирішити одразу там на місцях, починаючи, скажімо, там з зарахуванням до шкіл. В нас була, наприклад, в Італії, до нас прийшла достатньо велика така делегація мам,
з дітьми, які мають з особливими освітніми потребами, які більшість з них погано чула. Так. І ось вони не мали, в Італії немає спецшкіл, і вони просто не мали можливості своїх дітей оформити в школи, де б їх діти могли навчатися. Тобто в Україні спецшколи є, а там їх не було. Ми вирішили цю проблему одразу там за 3 дні. Тобто ми підняли, поїхали до мера цього міста, це, здається, місто Генуя була, ми підняли мера, ми знайшли подібну школу і ми оформили цих дітей в цю школу. В іншій громаді, в іншому місті ми допомогли нашим громадянам отримати квитки на безкоштовний проїзд. А це отримали велику подяку, тому що велика громада і дуже коштовно, вони не мали цих квитків, не було коштів взагалі кудись поїхати там і так далі. Люди були щасливіші, ми одразу їм допомогли. Ну, такі побутові питання, бо вирішили але на місці. Але вони найважливіші. Да, для наших людей, то що ми приїхали до них, привезли там якісь подарунки з України, поспілкувалися з ними, розумієте? Коли приїжджає народний депутат, заходить просто в якесь невеличке місто, або в селище, де живе українська громада, і просто приїжджає до них в гості, щоб сказати, що ми тут, ми поруч, що вам потрібно, розповісти, що відбувається в Україні, чим ми можемо допомогти, це вже велика справа. Тому що наші люди, їм там дуже складно морально. І вони не, в жодному випадку не повинні відчувати, що вони нікому не потрібні. Ні, нікому не потрібні, а не потрібні Україні. Тому це вже було на рівні ось різних країн, це вже було дуже важливо. Ну і потім, звичайно, на рівні країни було прийняті відповідні і законопроекти, які вирішували певні питання, і активізували роботу різних міністерств. Я, наприклад, можу сказати по Міністерству освіти, що ми зробили велику справу, ми активізували роботу Міжнародної української школи, яка дуже важливою є на сьогодні для наших переселенців. Тобто я, коли приїхала і побачила, що відбувається, які проблеми, я одразу поїхала до заступниці міністра, яка координує цю тему, і, ну, скажімо так, контролювала постійно. З приводу освіти, і ви вже казали, що одна з країн, яка прийняла найбільше наших біженців, це Польща. Ми знаємо про проблему здобуття освіти конкретно в Польщі, у наших західних сусідів. І ми знаємо, що там запущено просто низку програм. Розкажіть, будь ласка, ще про це. Так, ви знаєте, Польща – це, мабуть, країна одна із лідерів по різним видам допомоги і підтримки Україні. І взагалі на сьогодні там знаходиться 1,5 мільйона наших жінок, тимчасових переселенок. Із них більша половина – це жінки працездатного віку. Із них приблизно 400 тисяч – це ті, які не можуть знайти на сьогодні роботу. У мене, наприклад, у самої декілька моїх близьких подруг зараз перебувають у Польщі, і я спілкуюся з ними постійно, я розумію, що там відбувається. Що там відбувається загалом? Ну, давайте будемо відвертими. Велика кількість розлучень. Тобто це дійсно одна із таких, знаєте, боків цієї проблеми, про яку зараз, до речі, дуже публічно мало ми говоримо, але насправді величезна кількість із-за того, що чоловіки повивозили свої сім'ї, жінок і дітей за кордон, або навіть в межах України жінки змінили місце проживання, у нас на сьогодні величезна кількість розлучень, сімей, які на сьогодні, ну, на жаль, не витримали такого випробування, ну, і це зрозуміло, коли там місяцями, по півроку не бачення один одного, складна ситуація, немає грошей, війна. Дійсно, це призводить саме до таких, на жаль, негативних наслідків. Тому наші жінки в Польщі, в більшості, розлучення, важкий психологічний стан, неможливість знайти роботу. На жаль, є випадки там із зловживанням спиртними напоями. І це все така негативна сторона цієї медалі. Але ж наші українські жінки – це амбітні, незалежні, сміливі і розумні. І тому нашим жінкам недостатньо просто сидіти і отримувати оці соціальні виплати. Да? Переважна більшість цих жінок готова до будь-якої активної діяльності. І все в них для цього є. І тому ми працювали декілька місяців і вже представили місяць тому в Любліні наш великий проєкт, на який ми покладаємо великі сподівання, що ми допоможемо великій кількості наших українських жінок в Польщі. І суть проєкту в тому, що ми продовжуємо отримати соціальну допомогу,
але ми припиняємо пасивний, скажімо так, спосіб життя. Ми отримуємо можливість навчатися короткостроковими програмами і в українських, і в польських вишах для того, щоб отримати безпосередньо такі знання в сфері діджиталізації. Оскільки Польща, вона відстає від України по діджиталу, але теж достатньо розвинута, і в них не вистачає спеціалістів у цій сфері. Тому велика кількість донорів під патронатом першої леді і екс-президента Польщі Олександра Квасневського, вони зібрали цих донорів, і ці донори дали кошти на те, щоб українські університети і польські університети розробили програми короткострокові по 16 діджитал напрямках. І наші жінки будуть залучатися до цих програм, вони будуть навчатися протягом 3-4 місяців, отримувати певну спеціальність і обов'язково 100% будуть отримувати роботу. 100%? Ну, ми до цього прагнемо, але я впевнена, що так, тому що за цю справу взявся Михайло Федоров. І міністр діджиталізації Польщі. Буде створена, вже створюється спільна платформа, де будуть всі роботодавці Польщі, і в тому числі роботодавці українські, які можуть залучати жінок для роботи в онлайні, або навіть забирати туди, тому що ми розуміємо, що якщо тут буде IT-компанія з гарною пропозицією заробітної плати, можливо, на хтось із жінок і повернеться сюди працювати. Пані Юлію, вік є проблема? Вік проблеми... Ось для долучення... До ось такого навчання. Ні, ми ж не джисти з вами. Звичайно, ні. Звичайно, ні. Будь-яка жінка, яка... Звичайно, буде певний конкурсний відбір, тому що ми не зможемо навчити всіх 400 тисяч наших українських жінок. Але я думаю, що цей відбір буде достатньо... Для решти, ті, хто не бачить себе у діджиталі, будуть якісь ще пропозиції? Принаймні, в перспективі. Да, дивіться, нас в Польщі ціла низка різноманітних проєктів, якими займаються різні і депутати, і інші там громадські діячі. Ми тут зараз говоримо безпосередньо про діджитал. І дивіться, ну, щоб було зрозуміло, це ж не якісь складні програми. Це як вхід в професію. Тобто це можливість працювати в сфері діджиталу над якимись найпростішими речами. Тобто за 4 місяці будь-яка жінка зможе отримати таку можливість і отримати роботу безпосередньо по цій спеціальності. Чому саме діджитал? Тому що в Польщі і Україні найбільша кількість вакансій саме по цьому напрямку. Скажіть, будь ласка, ми говоримо про жінок, не можемо говорити про не говорити про дітей. Ви Різдво коли будете відзначати? 25 грудня чи 7 січня? Особисто ваша я родина. Я християнка буду визначати 7 січня, як звикла з дитинства. Але, звичайно, католицьке Різдво це теж така казка, звичайно. І що може бути більш тепліше, більш сімейніше, більш казковіше, ніж Різдво. Тому коли в нас ввели в Кодекс законів про працю ще й таке свято, як католицьке Різдво, 25 грудня, звичайно, ми всі отримали додаткову можливість святкувати Різдво два рази. І це чудово. Я веду до, в тому числі до проєкту «Різдво разом з Україною». Ви були одним з ініціаторів так, цього проєкту. Як він відбувся? Ми знаємо, що діти їздили Європою, демонструючи і свої вміння, і там було спілкування. Так, дійсно, ви знаєте, це один із найчутливіших і найулюбленіших моїх проєктів. Це не тільки мій проєкт, цей проєкт ми ініціювали разом з головою Закарпатської ОВА, Віктором Микитою, і була продумана така концепція, що ми зібрали 50 дітей з різних регіонів України, в тому числі в більшості випадків з тих, де ведуться активні бойові дії. Це талановиті діти, які співають і танцюють, і ми цих дітей зібрали для того, щоб вони протягом декількох днів виконали українські колядки, український щедрик перед керівництвом 5 європейських країн і розповіли про те, що сьогодні відбувається в Україні і за що Україна бореться. І ви знаєте, цей проєкт, він перевершив всі наші сподівання. Ну, ми не очікували, що відбудеться так, як це відбулося. Оскільки наші діти
Це ж ми зробили для того, щоб, по-перше, вони наших дітей ж немає Різдва в цьому році. Ну, на жаль, коли зараз вся Європа, ярмарки, різдвяні свята, це дуже красиві площі, це одне з найкрасивіших свят. В наших дітей цього свята немає. Наші діти зараз навчаються в сховищах під час повітряної тривоги, і немає світла, немає інтернету, немає зв'язку і немає, звичайно, Різдва. Але це діти, і діти повинні вірити в казку. Тому завдяки ось нашій співпраці з Віктором Микитою ми змогли цих 50 дітей вивезти в Європу для того, щоб вони отримали ці емоції. Це був колектив? Так, це був. Ми просто об'єднали цих дітей з різних регіонів. А, все ж не колектив. Я думав, там можливо якийсь конкретний музичний колектив. Та, ні, там це були різні представники різних колективів, але з різних регіонів. За декілька днів ці діти в сховищах змогли пропрацювати разом, щоб проспівати Щедрика, протанцювати і так далі. То вони познайомились декілька днів, і ми поїхали вже в Європу. І я їх супроводжувала з заступником Віктора Микити, оскільки зараз у нас голів ОВА. У нас війна, вони не виїжджають за кордон, вони займаються важливими питаннями, тому був його заступник, і ми супроводжували наших дітей, вони співали, виступали на центральних площах, куди збиралися наші українські люди, хто тимчасово змінив місце проживання. Вони приходили з українськими прапорами, наші посольства максимально розповсюдили інформацію про те, що ми будемо, що будуть наші колективи, велика кількість іноземців, наші українські громади, які там вже давно проживають, тобто площі були заповнені, нас скрізь були аншлаги. І найголовніше, що коли ми в кожній з цих країн, а це був Відень, це був Будапешт, це була Братислава, Прага і Варшава. Ми обов'язково йшли до найвищого керівництва цих країн. Це були президенти, це були керівники парламентів, урядів, міністри. Ми йшли до них. І діти виступали безпосередньо в президентських палацах, в парламентах перед представниками влади, найвищими представниками. І я хочу вам сказати, що на кожному з цих виступів представники найвищої влади цих країн плакали. І це саме те, чого ми добивалися. Щоб викликати ці емоції, я кожному з них розповідала, що я дякую, що ці діти, ви проплатили їм проживання, екскурсії і так далі, дякую. Але щоб ви просто знали, що поки ці діти зараз в теплі виступають перед вами, всі інші діти України не мають Різдва, не мають світла, не мають їжі, тепла і так далі. І це те, що ми повинні робити на міжнародному фронті. Ми повинні постійно, не зупиняючись, говорити про ті жахи, які сьогодні відбуваються в Україні, про ту несправедливість, яку чине світового страшного масштабу, які чинять рашисти по відношенню до України, до цивільного населення. Розумієте? І від кожного з цих представників керівництва держави ми, звичайно, отримували запевнення в подальшій підтримці України, оскільки коли ти розповідаєш про те, що сталося, коли вони бачать цих дітей, коли ми розповідаємо, як вони готувалися до цієї, як вони в сховищах знайомилися і разом готували спільні виступи, це неможливо було просто дійсно без слід, це людські емоції. І тому мета цього проєкту, вона була досягнена на всі 100%. І це дуже була крута ініціатива, і ми впевнилися в тому, що дитяча дипломатія це одна із найкращих видів дипломатії. І це наші маленькі бійці. Їм так було складно, була дуже погана погода, було дуже холодно. Але жодного не було, там ніхто не плакав, не стогнав. Просто виступали і боролися. Ми їм так і казали, що ви зараз бійці, маленькі бійці нашого великого українського фронту. Пані Юлію, окрім репетицій, є ще навчання. Зрозуміло, що дистанційне навчання буде ще дуже довго з нами. Скажіть, будь ласка, дуже коротко. На жаль, вже в нас не так багато часу. Перше, до чого готуватися учням, які намагаються йти по нашій освітній програмі за кордоном. І, звісно, чого чекати абітурієнтам. Сьогодні, мабуть, одне із найголовніших питань, яке хвилює наших майбутніх вступників, це чи буде ЗНО.
Нагадаю, що в минулій вступній кампанії ми спростили ЗНО. Замість ЗНО ми запровадили національний мультипредметний тест, тому що на перше місце вийшла необхідність провести безпечно ЗНО. І, по-друге, в спрощеному режимі, оскільки 4 рази приїхати на пункти були розбомблені, в більшості випадків це було неможливо. Тому було спрощене ЗНО, національний мультипредметний тест. І зараз, звичайно, вступники чекають відповіді на питання, що буде в цьому році. Так. ЗНО точно не буде, тому що немає можливості, буде національний мультипредметний тест, але враховуючи вже, що в нас вже є певний час, враховуючи досвід попереднього року, ми додали більшу кількість предметів для того, щоб наші вступники могли обрати свої профільні предмети, по яких вони готувалися. Угу. Ці тести, вони, ну я маю це спитати, з урахуванням обставин, вони будуть, можливо, менш тяжкими, ніж зазвичай? До них буде, можливо, не стільки вимог? Чи вимоги на рівні в нас залишаються? Ну, дивіться, ми так взагалі не ставимо питання, щоб, наприклад, там спростити і так далі. У нас завжди тести і в ЗНО, і в національному мультипредметному тесті, вони фактично відповідали програмі. Тому я не можу говорити, що ми для наших дітей там фактично спрощуємо це. Да? У нас два завдання стоїть. Це безпека. І друге, це прозорість, да? Тобто, що кожна дитина отримала ту кількість балів, яку дійсно вона отримала протягом навчання 11 років в школі. Чи буде воно спрощене? Можливо, але я б не акцентувала на цьому увагу. Ну і на завершення ще одна така досить пікантна тема, ну, відносно пікантна. Я маю на увазі ось цей закон про мобінг, так, цькування на роботі. Скажіть, будь ласка, це ініціатива знизу прийшла, що нам потрібен цей законопроект? Чи ми стандартизуємось з Європою? Я ж на початку програми, ви мене представляли, я доктор юридичних наук, професор кафедри трудового права університету Шевченка. І мобінг – це якраз безпосередня сфера моїх наукових інтересів. І якщо ви знали, скільки кандидатських і докторських дисертацій нас захищено в Україні по темі мобінгу, і ми постійно говорили про те, що необхідно трясти наших законотворців, щоб вже було прийнято цей закон, оскільки давним-давно всі демократичні країни визнали, що цькування, знущання, приниження на роботі – це є правопорушення, яке повинно бути визнано таким, і за це повинна бути запроваджена відповідальність. Більшість країн це вже зробила. У нас тільки в попередньому парламенті була там якась спроба це зробити, але так і не вистачило сил цього зробити. Тому я особисто взяла за це питання як спеціаліст профільний. Да, я безпосередньо з колегами ми цей закон написали. І не так просто було його провести взагалі і через комітети, і потім через зал, оскільки велика кількість була таких розмов, знаєте, як коли ми приймали булінг. Булінг – це те саме, заборона цькувань, але в освітньому процесі. Так, так. І постійно були розмови, як це можна довести, як збирати ці докази. Це неможливо, це не буде працювати. Але зараз, наскільки вдало це працює закон про булінг, скільки дітей ми захистили від оцих знущань в школі. І звідси питання, будь ласка, для наших глядачів, алгоритм дій. Якщо вам здається, що ви зазнаєте мобінгу, ви АБВГД. Так, по-перше, звичайно, потрібно відкрити закон і почати, що таке мобінг, щоб зрозуміти, що одна мова, коли бувають ну, якісь непорозуміння на роботі, вони бувають у всіх, як у нас у всіх в будь-якому житті. А це системні діяння, які вчиняються або роботодавцем, або членами колективу, які направлені на приниження честі, гідності, ділової репутації за допомогою електронних мереж і так далі, і які призводять до певного негативного результату. Тобто вам потрібно впевнитися в тому, що це дійсно мобінг, психологічний, економічний тиск і так далі. І вам потрібно просто зібрати докази цього. Угу. Це можуть бути... Ви можете... І з цими доказами до керівника чи ні, до поліції? Ні, з цими доказами... Нас на початку ми думали, що це повинна бути поліція, але так як поліція теж в нас в сфері дії мобінгу, ми і наших поліціянтів теж захищаємо від мобінгу, то цим органом буде Державна служба з питань праці. Угу. Тобто ви туди надсилаєте скаргу і прикладаєте докази
того, що ви підлягаєте такому ось цькуванню. І потім вони повинні виїхати на місце, ще раз провести певне там дослідження, розслідування, додати докази, впевнитися, що дійсно це мобінг, і цю справу відправити до суду. І ось суд в швидкому порядку, це не тривалі судові там розгляди, приймає рішення, якщо це був дійсно мобінг, то виникає ціла низка гарантій для людини, яка постраждала від мобінгу, і відповідальності для того, хто вчинив мобінг. Пані Юлію, ми дуже дякуємо вам за інформацію і дякуємо вам за те, що ви робите. Юлія Гришина, народна депутатка, членкиня парламентського комітету з питань освіти, науки та інновацій, доктор юридичних наук, професор, була з нами щойно, так, в рамках цього інтерв'ю ми спілкувались на чутливі, важливі теми. Медіаплатформа «Ми Україна». Ви саме тут зараз знаходитесь. Підписуйтесь, ставте лайк, розповідайте про нас друзям, і ми ще обов'язково побачимось.